У Києві з'являться проїзні для туристів. Гості столиці зможуть придбати три види квитків на добу, дві та три. Вони коштуватимуть відповідно 100, 150 та 200 гривень. Туристичний квиток, який вводиться в обіг з 1 квітня цього року, буде діяти на всі види громадського транспорту – це метро, автобус, тролейбус, трамвай, фунікулєр та міська електричка.